Теплова криза наближається. Близько 50 підприємств теплопостачання нині мають заблоковані рахунки. Відповідно, вони не зможуть розраховуватися за газ протягом опалювального сезону. Про це повідомили експерти під час дискусії щодо врегулювання проблемних питань у сфері постачання тепла та гарячої води в опалювальний період 2021-2022 років. Ще одне проблемне питання на сьогоднішній день, кажуть, це опалення бюджетних установ, які мають автономні системи. І зобов'язані купувати блакитне паливо на тендерах у приватних постачальників за високими цінами. Стрімке здорожчання природного газу призвело до того, що значна частина постачальників природного газу відмовилася постачати природний газ. Таким чином, перед початком опалювального сезону дуже багато бюджетних установ в усіх регіонах, без виключення України, залишилися без природного газу. Ті ж постачальники, які не відмовляються виконувати зобов'язання, продають газ задорого – від 35 до 45 гривень за кубометр, замість 13 гривень 66 копійок, як це встановив «Нафтогаз». Нині така критична ситуація склалася в Чернігові, Калуші, Закарпатській та Хмельницькій областях. Тим часом «Нафтогазі» запевнили, що вирішать проблему теплопостачання для бюджетних установ. До 13 жовтня представлять договір на газ за пільговою ціною. Проблематика щодо бюджетних установ, звичайно, ми не стоїмо осторонь. І зараз вже можу запевнити, розроблений договір з бюджетними установами. А бюджетних установ у нас майже 7500 по всій Україні. І це ціна питання майже 3 мільярдів гривень. Тобто це серйозний напрямок роботи, який «Нафтогаз» провів. І цей договір уже відпрацьований з Кабінетом міністрів, і я сподіваюся, що сьогодні до кінця робочого дня це буде договір розміщений на сайті «Нафтогазтрейдингу». Напередодні низка регіонів і населених пунктів України оголосили надзвичайну ситуацію. Усе через те, що запаси газу для опалення комунальних та бюджетних установ в осінньо-зимовий період критично малі. Нагадаємо, що попри рекордні ціни на блакитне паливо у Європі, уряд неодноразово переконував, вартість газу для населення лишиться незмінною на рівні річного тарифу – 7 гривень 96 копійок, а для бюджетників – 13 гривень 66 копійок. Щоб його мати, його потрібно розрахувати. Тут ми будемо стикатися з певними проблемами, які стосуються передусім того факту, що якщо ми маємо різні ціни газу, а насправді так і є, тому що для населення це 7,42 гривні за кубічний метр, там для бюджетних споживачів 13,66 за кубічний метр, а для інших споживачів це 40-45 гривень, там вже як домовляться теплопостачальні підприємства. Тому потрібно щонайменше мати 3 тарифи на виробництво теплової енергії. Тобто потрібно розрахувати з різним газом для населення, бюджетних споживачів, інших споживачів. Експерти кажуть, діюча система тарифоутворення повинна відшкодовувати всі економічно обґрунтовані витрати. А для цього слід розрахувати справедливий тариф.